Ця усміхнена пані на фото – Галина Пивовар із Житомира. Сильна жінка, яка вже рік веде війну із важкою недугою. Минулого року, розповідає її донька Наталя, в мами виявили онкологію. Далі – операція, хіміотерапія та тривала реабілітація. От знову страшна звістка – хвороба повернулась. Була зроблена операція перша. За цей рік було 8 хімій. Імунітет посаджений внаслідок і операцій, і внаслідок хіміотерапії. На даний момент в неї рецидив стався. Зараз зробили її операцію, якби по видаленню пухлини, яка виникла внаслідок рецидиву, і в лікарні вона перебуває. Спершу для родини був шок, що пані Галина має онкологію. Другий удар для всієї родини – рецидив. За період лікування витрачено чимало заощаджень та сил. Часу для збору коштів було обмаль. Знайомі порадили звернутися за допомогою до благодійного фонду «Зимородок». Від знайомих, знайомі дізналися, яка в нас ситуація, що оскільки вже операція, і до цього часу було немало коштів потрачено. Вони нам надали контакти Зимородку, я зв'язалася, і вони нам допомогли придбати ліки. Саме ліки вони нам придбали, в такому плану матеріальна допомога була надана, нам, за що ми їм дуже вдячні. Зараз пані Галина перебуває в лікарні. Після операції їй призначили курс променевої терапії. Через карантин навіть рідних до Галини Володимирівни не пускають. Єдиний засіб зв'язку – телефон. На сьогодні жінка почувається не надто добре, але знаходить сили, щоб подякувати своїм благодійникам. Дуже я вдячна фондові, всі вдячна. І засновнику цього фонду, і працівникам. Спасіба їм велике-велике. Дай Боже їм здоров'я, щоб вони творили чудеса для людей. Щоб були крепкі, і ніколи ніхто з їхніх сімей не знав ніяких бід навіть. Я дякую Олені Олександрівні Гонті за те, що вона заснувала такий фонд, що люди, які потребують допомоги і можуть отримати таку допомогу, тому що в даний момент, особливо коли потрібно не в маленькій кількості кошти для придбання, що вона може допомагати людям лікуватися та підліковуватися. Дякую. Благодійний фонд «Зимородок» завжди відкритий для тих, хто потребує допомоги. І надає її всім, хто звертається до волонтерів фонду. Благодійники приймають звернення всіх, кому необхідна підтримка, незалежно від місця проживання. Неважливо – Вінниця чи Тернопіль, Одеса чи Житомир. Адже головне завдання фонду – дарувати добро та турботу.